Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події 16 вересня. Сьогодні у випуску. Майже 2 мільйони з міського бюджету підуть на підтримку учасників АТО та їхніх сімей. Каремати, оптику і засоби зв'язку отримали прикордонники від Суми обленерго. Іменем героя. У Сумах відкрили пам'ятну дошку почесному громадянину міста Олександру Аніщенку. Влада Сум виділить з міського бюджету близько 2 мільйонів гривень на підтримку учасників АТО та їхніх сімей. Окрім цього, члени виконкому вирішили фінансово підтримати електроавтотранс, збільшити тариф на захоронення сміття та відхилити прохання перевізників щодо зміни маршруту. Міський виконком проголосував за зміни до міського бюджету. Ними, зокрема, передбачається збільшення видатків на підготовку до осінньо-зимового періоду, а також підтримка військовослужбовців та їхніх сімей. З урахуванням наших можливостей, зменшивши резервний фонд, ми надаємо тут, якщо ви звернули увагу, допомогу практично на 1,5 мільйона по антитерористичній операції різним структурним підрозділам. І крім того, допомога через соцзахист 500 тисяч виділяється сім'ям загиблих. Це не межа. І якщо до наступної сесії ще будуть надходити пропозиції від наших бойових підрозділів, то ми будемо включати їх на сесію Сумської міської ради. І хочу сказати, що сьогодні опрацьовані всі, ну майже всі пропозиції, які знаходять звернення від наших бойових частин, які знаходяться на сході нашої держави. Також зміни до бюджету передбачають фінансову підтримку у розмірі 800 тисяч гривень комунальному підприємству «Електроавтотранс», якому необхідно готувати тролейбуси до зими. Також готуватися, але до виплати зарплат доведеться трьом десяткам сумських підприємств. Вони мають заборгованість на загальну суму 52 мільйони гривень. Із загальної суми боргів 82% належить підприємствам-банкрутам. З них 42% – це ВАТ «Селмі», 32% – ПАТ «Централіт», 16% – це економічно активні підприємства, в тому числі 11% – це СНВО імені Фрунзе, 2% – неактивні підприємства. Більше 400 підприємств мають заборгованість перед пенсійним фондом. Серед лідерів по боргах – суми «Хімпром», «Централіт», «Селмі», а також «Сумський м'ясокомбінат». Міський голова переконаний, треба шукати нові методи роботи із неплатниками. Якщо ми це все зорганізуємо, то нам їхній бюджет київський не потрібен. І субвенції, Сандрина, да? У нас свої субвенції будуть такі, що ми не тільки будемо дороги робити, а й потолки асфальтувати будемо, мабуть, да? Це я вже шучу, звісно. Члени виконкому підтримали прохання очільника комунального підприємства «Суми Жилкомсервіс» щодо підвищення тарифів для населення на захоронення побутових відходів. Відтепер ціна послуги становитиме 2 гривні 14 копійок на кожну людину. Це питання виникло тому, що останній тариф для підприємства затверджувався в 2008 році. Складова тарифа на загальні витрати на захоронення – це 69%. В основному свого складає спалено-мастильних матеріалів. Паливо, яке ціна на паливо, яке ми розраховували в 2008 році, складала 4 гривні 30 копійок. Зараз, ви знаєте, стан підприємства дуже тяжкий. Вся важка техніка підприємства знаходиться в поламаному стані, її треба ремонтувати. Борги підприємства складають 500 мільйонів гривень. Також посадовці розглянули прохання перевізників щодо зміни маршруту номер 6, аби він пролягав через центральний ринок. Ми вважаємо, що дане рішення на даний час воно не має під собою ніякого підґрунтя. Крім того, слід вважати, прийняти до уваги те, що якщо ми змінимо маршрут руху автобусного маршруту номер 6, то наше тролейбусне управління буде нести ще більші збитки, так як майже буде дублювати майже 100% маршруту номер 7 тролейбусного і майже 80% тролейбусного маршруту номер 10. Виконавчий комітет дослухався фахівців і відмовився надавати згоду приватним перевізникам на відповідні зміни до транспортної схеми. Дмитро Сьомоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Без паніки – навчальна тривога. 18 вересня у Сумах відбудуться навчання з питань цивільного захисту. Тоді перевірять і засоби сповіщення населення.
Начальник міського відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення попереджає, у четвер в обласному центрі лунатиме сирена. Сумчан просить не хвилюватися, це лише навчання. По рішенню глави облгосадміністрації 18 числа на території міста Суми буде проведено учення по питанням громадянської захисту з 10 до 13. Скорее всего, 99%, что будут включены, будет проведена техническая проверка системы оповещения города Сумы и области. Области 17-го, города 18-го. Будут включены 32 сирены в этот период, будет произведен перехват радиотрансляционной сети с государства на городскую, будет передана информация, проводится техническая проверка. Після того, як партія регіонів зовсім відмовилася від виборчих перегонів, політсила Сергія Тігіпка, партія «Сильна Україна», переконана, що залишилася єдиним серйозним гравцем, який боротиметься за голоси промислових регіонів країни. У партії впевнені, що зможуть домогтися необхідного балансу інтересів між усіма регіонами України та проведення реформ в інтересах кожного громадянина. Тричі міряй, а раз одріж. Саме за таким принципом формували список у партії «Сильна Україна» перед другим етапом з'їзду, який пройшов у понеділок. У список увійшли компетентні кандидати, які займають жорстку проукраїнську та антикорупційну позицію. Вони повинні стати реальною альтернативою нинішньому непрофесійному Кабміну. Обирали партійних хлопців, які нуль сьогодні показують. Вони не то, що міністрами і головами районних адміністрацій не можна ставити. Основна людина в кабінеті міністрів, яка займається реформою, перший віце-прем'єр. У нас його нема. Економіка валиться, міністра економіки нема. Це уряд, який турбується про країну. Партія стає найбільшою політичною силою, яка представлятиме в парламенті інтереси Південного Сходу країни. Тому прагне об'єднати виборців навколо спільного для всіх завдання – порятунку економіки, яку нинішня влада поставила на межу катастрофи. Вони вважають, що треба робити акцент не на ідеологічні чинники, не на принцип «свій-чужий», звідки ти, зі Сходу чи з Заходу, з Галичини чи з Донбасу. Треба робити ставку на професійних людей, які здатні робити реформи. Нам треба відновлювати економічний потенціал, нам треба вийти з нинішньої економічної кризи. А вона, зокрема, і значною мірою пов'язана з ситуацією війни. Тігіпка, він розуміє баланси, які складаються в нинішній ситуації, зокрема, баланс між війною і миром, між економікою і соціальною політикою. У першій п'ятірці партії зібралися ефективні менеджери, компетентні реформатори, які не заплямували себе ані скандалами, ані корупцією. Замість співаків та комбатів Тігіпко наповнив список фахівцями, які знають, як відновлювати країну. На першому місці сам Тігіпко, на другому – колишній перший віце-прем'єр Валерій Хорошковський. Далі – нардеп із Одеси Світлана Фабрикант. Крім того, до п'ятірки увійшли голова Запорізької організації партії Андрій Гамов та інвестбанкір Ігор Мазепа. І Сергій Тігіпка, і Хорошковський, вони є за ідеологією, за світоглядом, є однодумцями. Є прихильниками економічних реформ, що вони намагалися робити в попередніх урядах. Є прихильниками європейської інтеграції. І обидва, врешті-решт, опинилися в конфлікті з колишнім прем'єром Азаровим. І поява в списку таких людей, як Ігор Мазепа, він відомий інвестиційний банкір, людина, між іншим, яку поважають в різних політичних таборах. Це теж свідчення ставлення на взаємодію з прогресивною частиною українського бізнесу. Сергій Тігіпко і його партія готові запропонувати країні швидку перспективу. Тільки тоді люди повірять в те, що є партія, яка готова і може стати на їхній захист. Альтернатива діям нинішньої влади – глибокі економічні реформи в інтересах кожного громадянина. Іменем героя у Сумах відкрили пам'ятну дошку почесному громадянину міста офіцеру Олександру Оніщенку, який героїчно загинув на сході країни. Меморіал відкрили у 4-й школі, де він вчився і працював. На подвір'ї школи збираються близькі Олександра Оніщенка і ті, хто про нього тільки чув. Він був офіцером, його звати Хоробрим. Дуже хоробрим. Віддав своє життя за нашу країну. Його немає серед живих майже півроку, але в Сумах добре пам'ятають Олександра Оніщенка. 5 травня під час антитерористичної операції під Слов'янськом він трагічно загинув, рятуючи життя пораненого товариша.
За свою мужність і відвагу посмертно отримав звання почесного громадянина міста. Тепер відкривають меморіальну дошку його імені у 4-й школі, де він навчався та деякий час працював учителем фізкультури. Тут свого колегу та випускника шанують і дорослі, і малі. Людина, яка склала свій світогляд і знала, що йдучи на цю неоголошену війну, вона знала, що, можливо, дійсно може загинути, так як, мабуть, і кожен сьогодні, хто йде на цю війну. Але прийняла це рішення і дійсно, ось, закриваючи своїми грудьми своїх друзів, вона загинула. Тож ми дуже вдячні долі, що Олександр Аніщенко був випускником нашої школи, що працював в нашій школі. Віддати шану героїчному сумчанину приїхали і керівники СБУ, де служив, і посадовці. Я бажаю вам, шановні, бути гідним пам'яті вашого випускника, колеги, друга, патріота, настоящого українця Олександра Аніщенка. Відкривають меморіал на очах у всієї школи. Окрім увічненого фото та короткої біографії, на дошці викарбувані слова. «Я хочу, щоби пам'ятали не тільки мої справи, а й мою душу». Саме таким був останній запис Олександра Григоровича у його щоденнику. Дуже жалко, що такі люди нас залишають. І тому те, що зараз відкрили цю меморіальну дошку, це дуже добре для пам'яті подвига. Для теперішніх поколінь діти повинні вчитися на подвиги ушедших героїв. За радянських часів 4-та школа носила ім'я підпільниці Марії Бадаєвої. За незалежної України його втратила. Нині ж керівництво школи проситиме мерію присвоїти закладу ім'я Аніщенка. Бо ж герої не вмирають доти, доки їх пам'ятають. Наталка Лисенко, Олександр Самотой, АТВ. Каремати, оптику і засоби зв'язку отримали прикордонники Великої Писарівки. Спонсорську допомогу стражам кордону надала Сумиобленерго. Ще один вантаж, на цей раз із засобами індивідуального захисту, касками та розвантажувальними жилетами, енергетики привезуть вже до кінця тижня. Їх зустрічають як давніх друзів. Після привітань одразу до справи. Треба розвантажити мікроавтобус. Вочевидь, одному тут не впоратися, ящиків занадто багато. Прибори ночного видіння, 4х50 розрішення, 30-кратні біноклі, радіостанції для забезпечення надіжної зв'язки. Окрім приладів моніторингу, вантаж містить господарський інвентар, каремати та дощовики. Усе, що просили, а список складається з більше десятка найменувань, енергетики привезли з собою. Решту вже за кілька днів. Синхрон. Ми підготовили, закупили відповідні матеріали, закупили обладнання, воно йде як від самого простого, як кажуть, від лопат, кінчаючи там приладом нічного бачення. І сьогодні ми завезли першу партію, до кінця тижня плануємо ще завести. Ми дуже раді, що ми можемо їм допомогти, щоб вони захищали нашу рідну Україну. Слава Україні! Підприємство не стоїть осторонь проблем, що відбуваються у державі, а тому допомогу військовим вважають принциповою позицією. Цей дарунок – не перша співпраця з прикордонниками. Навесні енергетики вже брали активну участь в облаштуванні державних рубежів. Нагадаємо, рів вздовж кордону з Російською Федерацією завширшки у 4 метри здатен зупинити не лише контрабандистів, а й бронетехніку. Для цих робіт Сумобленерго надало диспаливо. Підставити плече вирішили і зараз. Дуже приємно, що наші співвітчизники не забувають про прикордонників, які охороняють державний кордон. Ця допомога дуже важлива нам. Нам привезли новітні технології, нові біноклі, радіостанції. У нас на озброєнні знаходиться все ще старого зразку, а це все нове, це ми дуже вдячні. Воно буде дуже ефективно використовуватись в охороні державного кордону. На них покладена особлива місія – втримати рубежі. День і вночі посилено пульнують кордон, за що їм безмежно вдячні жителі області. В свою чергу прикордонники висловують подяку усім небайдужим за їх увагу і підтримку. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Сумський підрозділ «Пласт» отримав свій прапор. Його виготовив і передав сумчанам капелан батальйону «Дніпро-1». Військовий прапор – це символ, який допомагає воїнам. Він має бути у кожного підрозділу. Сумські пластуни його досі не мали, тому звернулися до священника, який вже багато років спеціалізується на виготовленні стягів. Ну, прапор завжди – це символ підрозділу. Це те, що саме святе, на що я привів приклад. Нема прапора – нема підрозділу. Якщо підрозділ втратив прапор, то підрозділ розформовується. І ми дуже до цього серйозно відносимось, і тому ми прийшли
по цьому шляху, щоб прапор був. Пан Орест – капелан батальйону «Дніпро-1», прибув до Сум, аби вручити довгоочікуваний стяг. На одному його боці зображений герб українських січових стрільців, а на іншому – архангел Михаїл. Це на сьогоднішній день 100-та річниця січового стрілецтва. Це дух січових стрільців. Це з пісні січового стрілецтва 14-го року. Хлопці, алерт, гей, вставайте, вже найвищий час наступають на три шляхи вороги на нас. Так було в 14-му році, і так сьогодні, направду, наступають на три шляхи вороги на нас. Архангел Михаїл – це хоронитель земель українських. Архистратик – воїн Бога. Це є воїн не Бога, тому що Україна – земля Бога. Свою символіку отримав і загін жіночої самооборони «Горлиця» – військові шеврони. Жінки говорять, прагнуть бути корисними у ці складні часи. А якщо виникне потреба, то готові взяти до рук зброю. В зв'язку з тим, що зараз відбувається в країні, звичайно, що кожен пересічний громадянин не може бути байдужий до цієї ситуації, яка зараз в нас є. Тому кожен з нас присутній в цьому загоні і кожна жінка з цього загону пропустила це не тільки через серце, душу, але і ще хоче якимись своїми вчинками дати якусь допомогу, бути чимось корисним в ці важкі і складні для нашої країни дні. Сумські вояки закликають усіх, хто козацького роду, приєднуватись до спротиву, адже сила українців в їх єдності. Дмитро Сімоненко, Сергій Митенко, АТВ. Вже 5 років, як у Сумах з'явилося поле для хокею на траві. На честь ювілеї тут влаштували перший в історії міста фестиваль хокею. Його спортивний дух відчула і наша знімальна група. Відтоді, як сумчани отримали власне поле, наше місто – епіцентр хокейного життя України. У касті схрещуть ключки гравці кращих українських клубів. Сьогодні змагання міжнародні. У спортивному двобої з'їдуться 12 команд, кожна з яких представляє різні країни світу. Окрім хокейної олімпіади, у програмі ігри та конкурси на будь-який смак є навіть власний тату-салон. Які татуїровки більше допомогли? Звісно, хокейна клюшка. Флажки України, все патріотичне. За хокейним видовищем спостерігає чисельна армія вболівальників. Болію за них, прийшла подивитися, які тут нові. Дітки, як вони грають. У мене з хокеєм, вважаю, вся життя зв'язана. У мене, вважаю, троє дітей, дівчинки, обидві. Старша ще з тренером, а менша замуж вийшла. Ну, любимо хокей усі. Якщо танцювати, то з ключками, а грати у дартс – хокейним м'ячем. Кожен із конкурсів так чи інакше пов'язаний з улюбленою грою сумчан. Наприклад, кегельбан. Він також хокейний. Шестирічному Дмитру підкорити кеглі допомагає мама, втім малий і сам маху не дасть. 4 кеглі збили з 4 разів, ще один раз осталось. Для дітей дуже цікаво і познавательно, і взагалі весело. У нас просто тут вся сім'я, троє дітей, где-то вторая должна там бігати, гуляти. Син просто ходив, смотрел, наблюдав, як вони грають. От виходить тепер. А от юну Оксану сьогодні навчать новим прийомам і фінтам. Майстер-клас для дівчинки проводить особисто гравець сумчанки Яна Сітало. Метелка повинна закінчуватися в кінці такої хльостки. Здесь легко, здесь більше, як би, влажує свою силу. Тепер я хочу тебе показати, як робити двигун. Ти повинна робити більше отак. Подвиження. Давай попробуєш ти. Резко. Умничка, вообще. Больше делай движением корпуса, при этом ты будешь обманывать игрока. Я хочу сказать, что спасибо нашим тренерам, что они нас учили. Они самые лучшие для нас. Родители, приводите своих детей на хоккей, потому что это очень замечательный вид спорта. И можно воспитать человека, вот, и спортсмена. Будет замечательным. Хокейний клуб «Сумчанка» – яскравий приклад того, як виховати чемпіонів. Гравці нашого клубу складають основу національної збірної з хокею на траві, є призерами європейських турнірів. Як і перемоги «Сумчанки», фестиваль хокею має стати для міста доброю традицією. 5 лет как практически исполняется этому полю, и вот мы решили это мероприятие отметить первым в истории города хоккейным фестивалем. И думаю, что минимум раз в год он должен проходить в дальнейшем, а может быть даже и два раза мы будем делать и осенью, и весной. Я думаю, что мы сделаем и смешанные игры, не только детская олимпиада. Должны и родители принимать участие, пробовать себя в хоккее на траве. Вот. Так что я думаю, перспективы для развития фестиваля еще множество.
За останні роки повністю змінилося декілька складів команди. На зміну ветеранам приходять зовсім юні гравці. Можливо, дівчатам, які сьогодні з легкістю ганяють смарагдовим полем, як і їхнім наставникам, пощастить піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтеся на АТВ.